Poslední počiak, časí na víky, víky. Amen. Christos voskres. Ismeh. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як вчиняємо дружбам нашим. І не нас спускай, спалай нас від лукового. Бо Твоє царство, ціле слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Амінь.